зараз я запитаю. Танечка, можна з тобою поговорити зараз? Це Дмитро Гнап, це Діма Гнап. Як ти, сонечко? Господи. А у котрій це сталося, Тань? Вони щось казали тобі? У 12-ті? Божечки, тримайся, ми за тебе дуже переживаємо. Таня, вони тобі щось казали, погрожували. Все буде гаразд, Таня. Чуєш? Працівники міліції, які несли службу, працівники ДАІ, побачили на припаркований нехарактерний, не, скажімо так, не господарів. Погано припаркований автомобіль. Під'їхали, подивилися, відкриті двері були. Виявили відсутність водія або пасажирів. І після огляду поруч винайшли жінку, яку потім вони ж доправили сюди до лікарні. Жінка лежала на дорозі? Так, ну це, як виявилось, Тетяна. А скажіть, можливо, вона повідомила, запам'ятала номер автомобіля, який її підрізав? Вона? Дуже важко з нею спілкуватися, бо зараз її доправили до Бориса. От я думаю, що в процесі ми дізнаємося. Те, що з її слів є, орієнтування дали, продовжуємо зараз пошук. Ясно. Тоді ми зараз перемкнемося на нашу. Володь, включай нас. В 15-й надійшов дзвінок від Тетяни. Вона сказала, що її побило дуже сильно, і вона зараз в Бориспілі в лікарні. Ледве чутно було, що вона казала. Ми одразу з хлопцями з Автомайдану вирішили до Бориспіля, зателефонував Андрію Поробію. Він одразу прислав депутатів, які там за нами їхали. Віталій Яремов, це Андріївський, Дніпро і Зарян Андріївський. Коли ми приїхали в лікарню, побачили, що її дуже сильно побито. Обличчя майже немає. Вона сиділа в кріслі, її там обстежували, робили рентген, струс мозку, черепно-мозкова травма. Вона в цей день їздила до Пшонки, їздила до нової будівлі Захарченка, і тому поки ми не знайшли безпосередньо винних і не знаємо, хто саме це зробив, ми вважаємо їх всіх винними, і до цього часу ми будемо все робити, щоб тиснути на них і взагалі стукнути цієї влади. Вона щось час була на Майдані, ви це знаєте, вона їхала додому купити дитині костюм на новорічні свята. І коли повертала до селища Гора, побачила, що за нею їдуть дві машини. Вона спеціально зробила крутий поворот вліво, побачила, що вони за нею так само поїхали. Тоді вона почала виїжджати на трасу, але коли вона виїхала на трасу Бориспільську, її почали прижимати до узбіччя, почали її навіть штовхати машину, там на машині видно подряпини, які були машини. Вона десь на в'їзді в Бориспіль, її вже змусили зупинитися. Вона казала, що вийшов хлопець, почав бути скло розбив, та вона злякалася, вискочила з машини, почала бігти. От коли вона вже бігла, ви навігнали і почали бути по голові. Двоє. Кремезне. Марку машини нічого не запам'ятав. Джип сказала, але яка саме вона не пам'ятає. Попередні висновки лікарів. По-перше, хочу сказати, що Тетяна знаходиться в реанімації, в реанімаційному відділенні. Стан важкий. Попередній огляд підтвердив важкий струс мозку і перелом кісток носа. Ніс практично розтрощений. Значить, численні гематоми і внутрішні крововилив м'яких тканей. Скажіть, чи Тетяна, можливо, вам повідомляла,
до того, як це сталося? Можливо, про погрози якісь там, чи про стеження, щось таке? Її вже один раз переслідували. Пані виїхала в нас дому, ми живе в Борисполі. І переслідували її так, що вона обірвалася. А хто переслідував? Я не знаю. Спочатку машина легкова, а потім підключився мікроавтобус. Вона по Харківському вишивала і обірвалася. Це вже не раз. Зрозуміло. А скажіть таке ще питання останнє. Чи, ну, ви знаєте, наскільки в неї там небезпечна робота? Чи намагалися ви її відмовити, не провадити, займатися цією діяльністю? Її справа, я нею вважуся. Так і треба.